Прогноз на 25-й, кінець року. Ми не будемо працювати, ми не будемо заробляти гроші, і все буде робити за нас там штучний інтелект. Ти можеш це все прочитати, з чатом GPT обговорити і нахрена взагалі виходити з дому. Ну, гарний тренд. Да, Побачимось в 30-му. да, десь так. Сьогодні поговоримо про технологічні прогнози на 2025 рік, що справдилося, що не справдилося. Затронемо власний топ подій цього року. І поговоримо про прогноз на 2026 рік. Розглянемо наші з Андрієм особисті очікування від наступного року. І цей епізод вийде, по ідеї, десь в кінці грудня. Тому якраз такий собі буде підсумок року, плюс плани на майбутнє. А я нагадую, що це подкаст «Собака на проді», 17-й епізод. Я, Дмитро, займаюся впровадженням штучного інтелекту у геймдев. Андрій, будує команда і технічне рішення. І що 2 тижні ми розбираємо ключові події зі світу IT та технологій і ділимося думками щодо того, як ці події впливають на нас з вами, індустрію та світ. Погнали розбиратись. У нас сьогодні експериментальний ефір. Ми сьогодні в офлайні. Ми налаштовувалися просто цілу вічність. Сподіваємося, що все буде нормально зі звуком, з монтажем, з усім іншим. Перехрестились і погнали. І я відразу скажу, що всі прогнози, про які ми зараз будемо розмовляти, ми їх взяли з блогу CTO та віце-президента Amazon на ім'я Вернер Вогелс. Що нам пророчило на 2025 рік? Перше, це... Я відразу вибачаюся за можливі косяки з перекладом, бо це було складно насправді зробити. Працівники майбутнього будуть орієнтовані на виконання місії. Нічого собі вони закрутили. Місії на Луну. Аполлон 11. Думай, як НАСА. Про що йдеться мова? Мова йдеться тут про те, що робітники в майбутньому, ще раз, це прогнози там 24-го року на 2025, тобто ми в 2025 році будемо звертати увагу не тільки на фінансовий аспект роботи, а ще й на соціальний склад. Це в 25-му ми зараз. Це зараз, да. Ага, це зараз. окей. Нам в кінці скажемо, це справдилося, не справдилося, чи переносимо на Наступний. далі на наступний рік. Грубо кажучи, ми будемо хотіти працювати, заробляти гроші і змінювати світ найкраще. Ми так завжди цього хотіли. Ні, Та хтось розкажи. там не хотів цього. Ну, і що? Ну, що ти думаєш? Взагалі, тут цей прогноз якимось чином ти бачиш, що він справджується, чи близький до цього? Чи ми все ще працюємо в корпораціях, заробляємо гроші корпораціям? Ой. Ну, виглядає так, що так. Знаєш, коли б питали там, чи буде воно там справлятись чи ні, типу, ми працюємо, так, ми працюємо. Ми заробляємо гроші, так, ми заробляємо. Чи ми робимо світ кращий? Ну, тут, мабуть, відповідь для кожної знайде для себе. От я не певний, я б, знаєш, там міг би сказати, що це взагалі, ну, такий прогноз, типу, гірше було б, знаєш, якщо б сказали, там, ми не будемо... Прогноз на 25-й, кінець року. Ми не будемо працювати, ми не будемо заробляти гроші, і все буде робити за нас там штучний інтелект. Ну, це буде далі. Почекай, не поспішай. Коротше, трошки статистики щодо цього, бо я теж, якщо чесно, не певен, але треба розуміти, що у нас з тобою горизонт, ну, куди ми бачимо, і виборка, на яку ми, ну, яку я, як мінімум, в своїй голові обробляю, вона дуже маленька. Тому для мене, ну, це видається, наче, ну, нічого поки що тут не відбувається. Ось, але дослідження, неназвані дослідження, показали, що представники поколінь міленіалів та Z, оці 2 покоління зараз складають найбільшу частину світової робочої сили, і вони надають великого значення пошуку сенсу та мети у своїй роботі. Недавнє дослідження Гарвардської школи бізнесу, насправді не недавнє, а воно за 2022 рік, прогноз цей був у 24-му, ну, можливо, ну, недавнє, окей, стверджує, що випускники вищих навчальних закладів готові пожертвувати зарплатнею заради роботи, яке має просоціальний вплив. Можливо, вони налаштовані, допоки вони не зіштовхнуться з реальністю. Ну, дуже цікава ситуація. Ну, типу, я буду змінювати світ на краще, і мені все рівно, що я буду їсти. Головне, що я дуже корисний. Да, це пам'ятаєш цей серіал, як я зустрів вашу маму? Там був, як його звали? Той, що адвокатом працював. Ну.
І він же ж теж хотів кинути роботу адвокатом для того, щоб працювати в якомусь там фонді, який там, я не знаю, наглядає там за природою, щось таке. Які були його там моральні ділеми? Ну тому що він там грошей взагалі не заробляв. Це робота, яка приносить йому задоволення. Це от щось, де ти бачиш якусь місію в цьому, але, на жаль, без грошей. Або з маленькими грошима. Ну, я, до речі, от читав теж статтю, типу, бо слідкую там, ким будуть мої діти, і я теж бачив таке, що люди молоді наразі хочуть бути якісь, беруть на таку небрудну роботу, будемо так казати, вони хочуть творити щось. Ну, типу, творити щось унікальне, типу, або музику, або там якесь мистецтво, або малювати, ну, типу, такого. І що для них це от важливіше. Я не певний, хто буде далі виконувати всі інші роботи, ну, типу, які Про це ми поговоримо далі. не дуже прикольні. Але так, зараз от люди туди дивляться більше, щоб себе якось реалізовувати, ну, не тільки, мабуть, в соціумі, а мати якусь свою ідентичність, ідентифікувати себе якось так. Ти коли-небудь думав про те, щоб змінити от свою роботу, свою кар'єру в те русло, де ти будеш, я не знаю, ну, робити якісь подібні речі? Пивоварню хотів відкрити. Це не соціальна історія. Ну, як не соціальна? Всі люблять пиво, приходили б до мене, в мене була пивоварня своя. Ну, а такий, щоб на якісь речі, щоб допомагати соціуму. Наприклад, зробити... Ну, давай, може, ти думав. Я насправді давай свою історію. Якийсь час назад, ну там немає такої прямо історії. Якийсь час назад я, коли там замислювався про свою кар'єру, куди вона рухається і так далі, я думав насправді про те, що мене насправді драйвить. Ну тому що я роблю там, я займався вебом, там приблизно на одних тих ж самих технологіях постійно. Тобто там вже була справа не в там мові програмування і так далі, а в тому просто для чого ти її застосовуєш. Тобто я шукав, ну не те, що прям я ходив, шукав роботу, я шукав в своїй голові якісь проєкти, які б мені були цікаві. Я зупинився на думці від того, що щось соціально корисне мені було б набагато приємніше робити. Ну, це не про теорему Маслоу, типу, цю піраміду Маслоу, типу, коли ти преісповнився на якомусь рівні, то наступний рівень тобі хочеться віддати щось, віддати світу. Я не знаю, можливо, віддати світу. Ну, слухай, віддати світу у мене завжди було бажання, ну, щось комусь розповідати, навалювати. От як тобі зараз. Справдилось. Ну все, да, я тебе вітаю. Все. Тебе є соціальний вплив на мене, принаймні. Але стосовно роботи, я б, наприклад, з більшим би задоволенням, ну, раніше займався би розробкою якоїсь системи, я не знаю, там, для притулків для тварин. Там щось таке, якісь сайти, які, ну, якщо ми кажемо про веб, для того, щоб там люди дізнавалися більше про, там, не знаю, проблеми тварин, там, ну, коротше, якісь такі речі, наприклад. Ну, мені таке відгукується, знаєш, що ти там цікаво, от. Я допомагаю природі. Тобто ти створив веб-сайт, на якому трекають, скільки там дерев посадили там в тому регіоні. Знаєш, ну або такий якийсь сервіс. Або контролює взагалі там, знаєш, оце як мілізація, або як воно називається, коли там ґрунт він починає воду не тримати, і пустеля розширюється. Ну, всі кажуть, що там Сахара розширюється, інші пустелі розширюються. Типу, щоб ти працював якісь IT-проекти, там на дроні запускав би, літав би, міряв, скільки там пустеля, робив би якісь технічні рішення, де поєднуються технології там і якийсь фізичний світ, і тим би вирішував такі проблеми. Ну, таке б тобі було цікаво? Я не знаю. Ну, типу, я не певний. Напевно, мені архітектура подобається, я казав, пивоварню б зробив. Ти чисто хотів її прям побудувати? Ну, да, прикольно. Я б таке хотів зробити. Ну, коротше, мої оці думки були, а потім з нами стався штучний інтелект, і я такий, так, соціальщина почекає. А розповіш, чому? Ну, тому що я знайшов для себе якесь нове захоплення, не знаю, як це назвати правильно. Впливати на Андрія через штучний інтелект. Ні, тут більше не про вплив, тут про те, що з'явилася нова технологія, яку треба якось якісно впроваджувати, щоб не наламати дров. І я в цьому побачив якийсь сенс і почав цим займатися. Ну, слухай, тобі не виглядає, що це просто, знаєш, коли ти потрапив там в день байбака, там, типу, кожен день ходиш на ту ж роботу, ті ж самі таски, і ти такий, ну,
це ще до того, як генеративний AI так з'явився в повсякденні. Ти такий, ну блін, я кожного дня роблю одне і те ж саме, хоч би щось новеньке. І тут бачиш штучний інтелект. Ти просто нова волна тебе накрила, і ти такий, ну типу, о, це вже щось інше, ніж я робив там, наприклад, 3 роки, 4 роки тому. Це, по-перше, да. По-друге, мені здається, що тут найголовніша історія в тому, що ти коли-небудь був дотичний до технології з самого її початку. До цього, до штучного інтелекту. Ну, я не можу сказати, що ми йде штучного інтелекту з самого початку. Він там в 56-х роках з'явився. Да, але от коли такий масовий адопшн пішов, коли от його почали внідряти там в компанії, всі почали з ним якось взаємодіяти, ми фактично зараз не... Ми були цьому, але, ну, ми з тобою не девопси, але от коли все з on-premise переходило в клауди, то да. Ми побачили це, як великі дата-центри зростали, як клауд-провайдери, як Amazon розширювався. Ну от я в тому періоді я не був дотичний до Просто не цікавився. Мені це не було цікаво. Я тоді сидів і те ж саме, але ми оцю хвилю. Ми були в цій хвилі. Так, але зараз, от що мене тут драйвить, це те, що я в цій історії, от від самого початку вже дорослий. Це не те, що ти такий дізнався через 10 років, та знаєш, після того прокинувся, типу, від якогось глибокого сну, і такий: о, штучний інтелект, клас, давайте його сюди. Може, просто світогляд змінився твій? Ну, можливо. Плюс ще треба зрозуміти, що коли був цей перехід на клауд комп'ютінг, це все ж таки не був якийсь mass adoption, це доволі вузький якийсь домен. З штучним інтелектом наразі він всюди, да, тобто тут починаючи від школьника. Він всюди, він всім доступний, починаючи від школярів, закінчуючи там нашими батьками і так далі. В різних аспектах він приміняється, тому якось воно по-іншому відчувається. І тому от поки що це мене і драйвить. Прикольно. Добре, окей, наступний. Це нова ера енергоефективності стимулює інновація. Цей у нас прогноз про те, що ми зараз потребляємо електроенергії стільки, що нам треба міняти, мабуть, підхід до того, по-перше, як ми її виробляємо, по-друге, до того, як ми її споживаємо. Бо щоб ти там не міняв з виробленням енергії, якщо ми її споживаємо як скажені, то що ти тут зробиш? Тобто у нас зараз попит на електроенергію, тим більше з з появою штучного інтелекту, він просто скажений. Треба щось з цим робити. І прогноз каже про те, що ми будемо, що оця проблема, вона буде стимулювати певні інновації для того, щоб змінювати цю історію. І по статистиці, сьогодні лише тільки одні центри обробки даних в Сполучених Штатах споживають 4% електроенергії усієї країни. А за прогнозами, у найближчі 5 років цей показник зросте до 9%. Тобто, центри обробки даних, це найближчі 5 років, це 10% споживання. Це максимально охеренно. Не охеренно, максимально багато. Що тут можна, в принципі, зробити? Які тут можуть бути інновації? Перехід на зелену енергію, наприклад, да? На відновлювальну. Але щось мені так здається, що це поки що неможлива взагалі історія. Я тут не буду навалювати. Тому що я там не спец з боку ядерної енергетики і все інше. Але от вже в великому якійсь масштабі люди навчились контролювати ядерну енергетику. І знаєш, я десь або серіал дивився, або якісь фільми, коли показують оце маленька батарейка виробляє те ж саме, як наприклад, одна електростанція. Навіть, тут все впирається настільки, наскільки люди зможуть контролювати атом, і як і в транзисторах було. Тобто в нас були транзистори, і скільки транзисторів в плату вміщується на оці PN-переходи, оці всі, скільки їх можна зменшувати, так почались нанотехнології. Просто їх змили такими маленькими, щоб вбахнути в цю плату там на мільйон таких же транзисторів по факту. Спочатку взагалі лампи були. І от наскільки ми зможемо зжати живлення і якийсь істочник живлення в якусь маленьку, будемо казати, середовище, як плотно там енергія буде триматись і вона буде контрольована. От якщо вчені це якось винахід зроблять, і щоб це було доступно в маси,
то от тоді, мабуть, буде зміна. Зараз ми ж не скейлимось навіть ні в AI, ні в енергетиці, ми не скейлимось. От як в даних ми можемо скейлитись, да? Тобто ми можемо зробити там скейл горизонтальний, а можна вертикальний. Тобто горизонтальний ще нові інстанси, вертикальний просто розширювати можливості поточного там сервера, да? Просто там накидуючи залізяк йому. І от тут ми теж не скейлимось зараз, ми скейлимось горизонтально. Тобто ми багато ми не можемо розширювати там, наприклад, енергетичні ресурси, а зробити їх, щоб вони більше виробляли енергії, але ми можемо їх зробити багато їх. Об'єднати їх в кластер. Об'єднати в чомусь, да. І тоді площина, по факту, вона використовується багато землі, тобто де будувати цю електроенергію треба. От. А по факту, мені здається, наступне якесь покоління, якщо ми кажемо там про якусь там наступну хвилю в рамках енергетиці, то це має бути вже якесь більш вертикальне зростання. Тобто щось має в техніці змінитись, щось має на фізичному рівні змінитись. Я поняв, про що. Бо так ми всю землю заставимо цими дата-центрами і будуть тільки істочники живлення і дата-центри. Поки що у нас територій багато, щоб це виставляти. Але в принципі, навіть океан є. Навіть не торкаючись оцієї теми, де ми повинні робити високоефективні джерела енергії. Навіть зараз не про це. У нас є більш-менш класичні зелені, поточні. Вітряки, вода, модульні атомні, як вони називаються? Модульні атомні реактори, маленькі модульні атомні реактори. А є такі? Да. Нічого, я не знав. Я навіть рекламу бачив тут десь на спотлайтах. У мене таке Springfield. Модульні реактори, які швидко якось розгортаються. Хрін пойме, як вони згортаються, але розгортаються швидко. Це тобі не там. Дуже дивно. Цікаво, треба почитати, але дуже дивно. Тобто таке є, це розповсюджено. В Європі це є, в Штатах це є. У мене десь було про зараз не знайду оці модульні Small Modular Reactors, SMR, оце називається. І там десь була статистика, скільки там в Штатах їх зараз, які там інвестиції туди йдуть. Виглядає так, що це щось, на що робиться ставка. Але навіть давай подумаємо, знаєш про що? Зелена відновлювальна енергетика. Чому вона у нас зараз в поточному житті не така розповсюджена, як класична? Та ти бачив, сонечка нема. Сонечка нема. Плюс це дорого. Дорого. Це повинно бути дешево, але відновлювальна енергія, вона дорога. Вона невигідна. Тобто, якщо, наприклад, ти будеш дата-центр заживлювати від, сонячних панелей, це буде коштувати потім тобі, як консюмеру фінальному, втричі дорого, тому що, це дорого. Дорожче, ніж палити вугілля, наприклад. Да, і воно не sustainable, тобто воно не постійне. Оці навіть панелі сонячні, в них є срок життєздатності, тобто... це теж треба утилізувати, потім нове поставити. Для природи це не дуже, Тому я думаю, що зараз це якась... У нас хтось зайшов. Це, хтось в системі. Хтось в системі. Це поки що такий прогноз, який нам треба до цього прагнути, але щось мені здається, це поки що нереальна історія. Бо для того, щоб живити оцього монстра штучного інтелекту, в тому, як йому прогнозують розвиток, повинна бути дешева електроенергія. Я думаю, що може в 26-му році, якщо не буде там якихось інших моментів, на які треба людству сконцентруватись, зараз всі оце uncertainty великий, у всьому світі, то я думаю, що це про те, що будуть думати майбутні покоління, і думаю, у 26-му, 27-му, в 3 роках десь якісь зміни мають бути. Бо штучний інтелект, генеративний, який ми використовуємо. Кожного разу з'являються моделі, кожного разу виходять нові якісь все мощніше, мощна і мощна LLM-ка. Її треба десь дані це розміщувати. Тобто воно не може бути, воно або десь застрягне на розвитку,
І ми будемо як от горизонтально скейлити. Або воно має піти далі і по енергетичному плані, і по плані, ну, типу, можливо, воно піде в інший потік. Тобто ми будемо енергію виробляти, як ми зараз виробляємо, але буде інновація, наприклад, я не знаю, там в рамках збереження даних. Знайдуть, як їх краще можна впіхнути. Ну, більш, да, економічніше використання. Ну, от якось. А й там побачимо. Ну, десь от світ на межі цього. Ну, або знаєш, страни, які виробляють те ж саме там нафту, там газ, вугілля і все. Ну, корисні копалини, вони просто будуть саботувати цю штуку. Ми ще досі не прийшли до електрокарів нормально, повсякденно. Ну, да. А ми вже, ну, може, кажемо про якісь там. Слухай, ну зараз час від часу я натикаюся там на якісь мікроновини, що там якась компанія заявила, що вони там почали там менше якихось викидів робити в атмосферу і так далі. І так далі. Ну, це настільки дрібні якісь речі відносно того, що відбувається. А вже ж добре, що хоча б це є. Але да, ти правий, ми все ще, ну, скільки років ми переходимо на електромобілі, і все ніяк не перейдемо. Тому, ну, гарний тренд. Да. Побачимось в 30-му. Да, десь так. Наступний прогноз. Технології почнуть відігравати вирішальну роль у пошуку істини. Формулювання максимально якісь в страті, але я раніше до церкви ходили, знаєш. Я це перекладав щось якось, я не знаю, походу було вже пізно, я вже хотів спати. Мені подобається. Мені дуже подобається, давай. Ось, про що мова йде? Мова йде про дезінформацію, яка поширюється супер швидко, з'являються нові хвилі інструментів, які дозволяють тобі з цією дезінформацією боротися. Ну і це ПСО, це все, або що це за дезінформація? Ну, і ПСО, і коли там тобі видають щось за якісь там типу факти, ти просто читаючи це в інтернеті. Ми зараз грань переходимо до мертвого інтернету. Ми так, знаєш, біля неї кожного разу ходимо з тобою. Ну, добре, і що? Прогноз стверджує, що з'являється нова хвиля інструментів на основі штучного інтелекту, яка допомагає журналістам, ну і людям, які хочуть в цьому розбиратися, у пошуку істини, у пошуку правди, насправді. Да? Тому що, ну, мова йде про журналістів, яких оці асінт-розслідувачі. Я зрозумів. Просто коли ти сказав стосовно істини, знаєш, це познання себе, там, і все інше, я типу, більш там щось до Бога, там, до Божественного. А це просто, типу, інформації настільки повно гімняної, да, що просто людям вже потрібно якийсь нормальний фільтр, щоб це відсортувати і взяти, ну, правдиві істочники. Правдиві джерела. І, да. Цей прогноз стверджує, що системи на базі штучного інтелекту допоможуть нам, ну, відділяти неправдиву інформацію від правдивої. Але я щось хочу так сказати, вони нас просто не ябуть, ці ж самі системи. В тому та й справа, да, що прогноз крутий, класний, корисний, але доволі наївний, тому що сам по собі штучний інтелект, який, як в цьому, в «Зоряних війнах», пам'ятаєш, цей, ти повинен бути... Було таке. Ось, да, типу, система повинна була боротися з дезінформацією, показувати тобі правду, але кожна LLM-ка, вона навчена на певних даних. Відповідно, що вона буде тобі давати, що вона буде перевіряти. Якщо вона на брехні навчена, то воно тобі буде давати за правду. Да? Тому щось я не думаю, що воно якось дуже сильно нам допоможе, хоча існують системи, да, які допомагають тобі, ну, хоча б трошки. Я не знаю, чому я матюкати сьогодні хочу, може тому, що ми з тобою там... Ти сьогодні перепив. Ні, офлайн сидимо, але знаєш, мене таке, типу, піздава LLM-ка, і LLM-ка правдива. І правдива буде чекати, чи оця погана LLM-ка дає несправжню інформацію, а правдива буде така. Типу, знаєш, коли їй потрібно, вона буде давати правдиву інформацію, а коли в неї не поганий настрій, то можна і десь підбрехати. Ну, можливо. Цікаво. Мені здається, просто будуть чаржити гроші. От якщо ти хочеш правдиву інформацію, да, то плати шекелі за неї. Слухай, ну а де гарантія, що там буде правдива інформація, а не брехлива? Ти тут насправді не вгадаєш, тому що, ну дивись, навіть припустимо, давай візьмемо New York Times, да? Історія за пейволом. Ну тобто ти заходиш туди, платиш гроші, ти отримаєш інформацію.
де гарантія, що вона правдива? Ти пам'ятаєш, в одному з попередніх випусків ми з тобою щось розбирали, пам'ятаю. і там була теж статистика, де журналісти казали, що вони використовують штучний інтелект, там прям компанії, в яких вони працюють, чи як редакція, в підготовці новин. Да? Тобто для того, щоб зробити матеріал, він вже ж там заснований на твоєму сприйнятті і так далі, але для того, щоб засунути якихось філерів, фактів додаткових, люди використовують штучний інтелект. Я так покрасив трішки, знаєш, там пишу про сьогодення, але там десь Лемка сказала, тут я як перший раз в'язав, якби жив Франко, він пішов би на концерт Океан Ельзи, знаєш, я такий, типу, ну клас, тоді я піду. Ну, типу такого, да? Да, тому, коротше, тут мені здається, що інформація за гроші, вона може трохи зменшити цю кількість дезінформації, але не дає тобі гарантію повну. А може воно буде і по-іншому? Просто цікаво, чи будуть такі, знаєш, отрицали. Я ніколи не використовую в своїй роботі AI, штучний інтелект, але і тому в мене такий великий рейд погодинно. А про це ми поговоримо трошки пізніше. А що, таке теж є сьогодні у нас? Я тобі розкажу про свої думки, про прогнози на майбутнє. Ого, ж подвинувся, бачиш, як зацікавився. З іншої сторони, ти пам'ятаєш, не пам'ятаю, коли це було, коли Маск купляв Твіттер. Це він коли ще з унітазом ходив там по офісу, оце відосик, я тільки пам'ятаю. Ну добре. Ні, він 3 або 4 роки тому. Ну, щось, по-моєму, там щось в 2022-му, щось там, коротше. Нам було не до цього в той час, але він там купляв Твіттер. І він тоді звільнив приблизно 80% команди модерації контенту в Твіттері, тому що він вирішив, що це не потрібна історія. І вони оцю систему модерації контенту внутрішніх модераторів замінили на ком'юніті notes, чи якось так це називалося. Тобто, коли ми з тобою можемо, побачивши якусь дезінформацію, можемо записати про це. Тому що це дезінформація, хтось ще побачив, там перевірив. Таким чином, тобто вони прибили цю системні перевірки, а там же ж люди, вони, скоріш за все, використовували якісь там певні інструменти для перевірки і так далі. Там ми з тобою можемо на це зреагувати, коли ми бачимо, що це відвертий пі***ч якийсь, тому що ми там знаємо, що, наприклад, в нашій країні не так все відбувається, як там хтось написав в Твіттері. Ми пишемо, що це не так. Але це тому, що ми це знаємо. Тобто я про що кажу? Про те, що якість інформації, гірше стало? Гірше стало там 100%. Твіттер зараз одна з найбільших дезінформаційних помийок, яка є, яка існує. Незалежно від того, що люди там в ці ком'юніті notes пишуть якісь речі, все одно це не те ж саме, що мати штат професіоналів, які займаються цим. Ще знаєш питання, чи люди там коментують? Але тим не менш, я думаю, що все ж таки 2025 рік – це рік спроби, як мінімум, такої великої боротьби з дезінформацією. Тому що, можливо, це видно з нашої перспективи, тому що ми стикалися з купою дезінформації зі сторони росіян, які вкидували там, що там, я не знаю, ми там дітей їмо там і так далі. І нам треба було боротися з цією дезінформацією, тому що на цю дезінформацію клювали на Заході. Західні партнери. Нам треба було, щоб партнери все ж таки включали мозок, тому дуже великий розвиток отримали оці осінь-розслідування, вже не в 25-му, але в 25-му це вже нікого не дивує, знаєш, те, що можна провести осінь-розслідування, і навіть ми з тобою можемо це зробити, бо це відкрита інформація, як це робити правильно, якими інструментами і так далі. Але оці всі осінь-розслідування і якісь подібні речі, це все ж таки більш для... Це не про соціальні мережі, де ми з тобою отримуємо більшість інформації. Ми і там наші друзі. Це соціальні мережі. В соціальних мережах ніхто не буде робити осінь-розслідування, тому що там дуже швидко йде ротація інформації. І от там ми якраз і стаємо жертвами дезінформації, тому що ти навіть то, яким чином ти потребляєш контент, ти такий, так, тут щось написали, це якась біліберда. Ти навіть пролістуєш, але ти бачиш це другий, третій, четвертий раз, воно тобі десь осідає. А потім ти в подкасті такий, десь я чув, десь я це бачив, а це насправді ти там сидів тижнями лістав. Це працює як реклама. Приблизно як реклама. Тобто воно тебе все одно тригерить. Ти ж це бачиш, ти розумієш, що це... Мене все тригерить. Тому я думаю, що
коли журналісти-розслідувачі розслідують якісь там корупційні схеми, якісь там величезні оборудки на рівні країн, це одна історія. Коли ти про це там чуєш, бачиш, такі розслідування вони займають там місяці, навіть там можливо там рік. Знаєш, я такий розслідував, сказав всім правду, а всі такі, та вже приїхали, вже не цікаво. 29-й рік, камон. Там, де ти найбільш отримуєш інформації, там, на жаль, ці всі методи не можна примінити, і там доводиться, я не знаю, полагатися на оці community notes, як в Твіттері, якісь подібні речі, і сподіватися, що люди там якісь адекватні оцінки дають. Тому, що ти думаєш про цей прогноз, про роль штучного інтелекту, і технологій у пошуку інформації, правдивої інформації? Правдивої інформації. Що воно у нас справдилось? Справджується? Мені здається, поки візіонери там не прийдуть, такі, які будуть шукати, як той агент Малдер, істина десь поруч, знаєш, поки не прийдуть і не будуть підсвічувати, наприклад, там цей канал повна туфта, не вірте жодному слову, що там написано. І коли будуть дійсно такі там великі відгуки, там, наприклад, не читайте той чат, не читайте цей чат. Тобто люди, коли будуть свідомо відноситись до інформації і більше буде з'являтись людей, в яких сіре там віщество більш критично мислить, то дійсно це буде тренд, незважаючи такий там AI, не AI, тобто буде оце. Мають бути оці, все ж я вірю в людей, що в них буде свідомість на те, щоб фільтрувати інформацію все рівно. А потім буде, мабуть, якісь автоматичні системи, які це мають робити. Тобто все, що ти зробиш спочатку мануально, або там, будемо казати, там послідовно, воно потім повертається в автоматичний якийсь режим. До речі, слухай, я б тут, мабуть, би ще думав не тільки про дезінформацію, а думав про те, як детектити і відсіювати явну якусь біліберду, яка згенерована штучним інтелектом самим. Тому що, це не напряму про дезінформацію, але там, скоріш за все, не можна відкидати того факту, що там може бути певна ступінь дезінформації. Тому що автор міг там щось десь не зайти, не доперевірити, і все, і в тебе полетіла якась діза. Ти знаєш, я на це ще так реагую. У нас, коли інформація якась, наприклад, вчені вивели там на якусь нову бактерію, яка може продовжувати життя. Нафіг, пролистав, знаєш. А тут бац, там якийсь там CTO директора там з главним бухгалтером на якомусь фестивалі запалились, і всі там наче починають, там мільйони переглядів. Тобто людей не цікавлять якісь речі, які можуть там, дійсно бути корисними, або там дати якусь там поштовх подумати про це. Людям цікавлять грязні труси, там хто де кого, де як, які тачки, хто скільки заробляє. Правильно. І все інше. І тому, от я думаю, що корисну інформацію будуть отримувати тільки ті люди, які хочуть її отримувати. Так, добре. Що, наступний прогноз – це технології, орієнтовані на потреби споживачів, завойовують ринок. Я, скажу, оцей технології, орієнтовані на потреби споживачів, в оригіналі звучить як intention driven. Я не знаю, як перевести це по-іншому. Добре. Але окей. Що відбувається? Про що мова? Відбувається сув, який переосмислює наше ставлення до споживчих технологій. Зараз все крутиться навколо привернення уваги. Це привернення уваги, це вже мільярдний бізнес. Бо кожен твій там свайп по телефону, це ти десь побачив якийсь кольоровий заголовок, щось ще, ти клас, клікнув, і ти вже там, знаєш, отямився, а ти вже там корзину на Амазоні, там чи на розетки вже там ти тицькаєш купити. Бо воно все розробляється таким чином маркетологами для того, щоб тебе зачепити. І оце все, оцей fear of missing something і вся оця історія, вона породжує в тобі тривожність і всякі такі речі. Це є проблема. Це є проблема, тому що, я не знаю, ти по собі відчуваєш, що поточний стан речей викликає в тобі там певну тривожність, і ти там боїшся реально щось втратити? Я не знаю. Мені просто іноді хочеться якусь там... наприклад, ми пишемось на айфон, я б хотів собі камеру нормально. В мене це виникає тривожність. Але з іншого боку, мабуть, ні.
Ні, ну коли проїжджає класне беха, то дійсно в тебе тривожність, хто там їде, а чого ти не можеш собі купити. Ну, Це є слухай, в той тривожність, або це щось ну, інше. це можливо, воно там якимось чином. Ну, давай, це можна екстраполювати на різні рівні, да, але ну от постійно, коли давай на собі скажу, я Давай. коли там ну щось бачу постійно, якісь речі, в мене виникають такі думки, що типу, блін, ну типу, мені можливо цього хотілося б, але там я не там, я це не можу там собі чи дозволити, Мгм. чи ще щось, або там я не знаю, я не можу собі придумати, на що мені ця біліберда потрібна, знаєш, і от Ай, воно куплю. куплю, хай валяється. І воно породжує оці якісь думки. Ти такий, типу, блін, можливо, там треба було іншим в житті займатися. Зараз би там. Ну коротше, воно в будь-якому випадку. Я не скажу, що воно там прям в мене породжує якусь велику тривожність, але якісь певні думки воно породжує. Може, тому що ми діти внутрі. Ну просто і ми хочемо дійсно там себе балувати якимись речами. А оці бляха-маркетологи просто нав'язують і б'ють по самому больному, знаєш, і потім люди ходять. Знаєш, там багато недолюблених людей, там людей, які там в них там якісь травма в дитинстві, там всім все купляли. А тут в мене тепер є гроші, я тепер заробляю, що я не можу дозволити. Ой, а це ж мені треба, якщо я це куплю, то мені треба ж якийсь в бізнес-тріп поїхати, або просто кудись поїхати. І там я це використаю, і все. І це єдинова разова там версія. Я їду там кудись, але мені має щоб бути цей гаджет. Я уявив собі красиву картинку, щоб бути з цим гаджетом, от в цьому місці, там пити каву, наприклад. Да. Ну і от, і це бляха нонсенс. Ні, в мене такого немає. Я сподіваюся, що у людей має бути десь там розуміння, що місце і гаджет не роблять їх щасливішими. Ну, це класно, що в тебе є такий рівень обізнаності. Він ну не у всіх є. Я себе, наприклад, от ти прям описав, можливо, мене в якомусь сенсі. Да? Я теж собі, я от прям уявляю, блін, от якби в мене зараз була, наприклад, камера, на яку б я писався, я б, коли кудись би їздив, я б її брав з собою і фоткав би ще на неї. Знаєш, я от собі прям уявляю картинку, як би я це робив. Але ну ніхіра, я б цього не робив. Насправді, мені просто потрібно чимось обоснувати собі покупку якоїсь нової іграшки, наприклад. І в мене в голові от воно назойливо сидить. І я себе зупиняю від цього. Я собі кажу, що чувак, ти не будеш цього робити. Ну не обманюй себе. Супер. Ну і це правильно, тому що, от дивись, якщо знаєш, як то кажуть, якщо ти хочеш спробувати їздити на машині, тобі не треба там купляти Lamborghini, знаєш. Почни з чогось маленького. Ну, типу, зрозумій, це воно взагалі твоє, не твоє. А зараз дійсно багато людей, ну як, продукти вони доступні, плюс-мінус. Ну, більш доступні, ніж були раніше. Ніж були раніше. Так. Ну, гроші depends, який гаджет. То ти можеш більше собі дозволити, і потім виявляється так, що це було просто десь, знаєш, таке облачко. Наприклад, там Андрій з камерою там фоткає десь океан. І це от просто як символ чогось. Але після цього воно так і нема тої камери, яка вже на полиці десь лежить, просто там використовує для аріїв. Знаєш, де там моя лейка. Ну, типу, я якось так думаю. Ну, і я себе, у мене теж таке є, але я просто собі зупиняю. Ну, типу, я собі кажу, якщо мені це от щось потрібно, давай спробуємо з маленького. Ну, типу, давай спробуємо. О, знаєш, я буду малювати, я стану там якимось там... Ні, давай я тобі інший приклад скажу. Давай. Коли я тобі кажу, Андрій, тобі потрібне світло, коли ми пишемося. Да, це потрібно. А ти мені що кажеш? Чувак, я знаю, як виставити, типу, як зробити те, що в мене тут є. Мені не потрібно нове світло. Ні, ну тут, світло потрібно. Світло потрібно. Ні, я просто кажу, що коли це от річ, яка не потрібна. От, ну, в принципі, ти без неї і так нормально себе почуваєш. Да. Ну і коротше, продовжуючи про цей прогноз. Тобто, це ми з тобою обговорили, в чому проблема. Та ну висказалось, ну просто. Да. Але прогноз в тому, що починають з'являтися гаджети, які дозволяють тобі тримати, коротше, не розпорошувати твою увагу. Грубо кажучи, про що мова? Знаєш, оці бабушкафони, там, де в тебе телефон, який може дзвонити і писати смс з великими кнопками. І там ти не можеш полістати ленту Інстаграму і так далі. В цьому прогнозі написано ще про
аудіоплеєри, знаєш, в якому ти можеш просто слухати музику, не через Старенький телефон. iPod, просто де отак от туди-сюди, і Ну, отак от мотаєш пісні. да, де в тебе Перший такий. де в тебе не вилазить ніяка Да. типу реклама, де ти ну, можеш просто слухати музику, і в тебе не буде якоїсь нотифікації. Касетник. Касетник. Я чомусь згадав да, про цей касетник, і я от прямо в нотатках написав, що з цією історією ми повертаємося в 2000-ні, да? Де якраз така штука і була. В тебе Да. плеєр, в якому ти просто слухаєш музику, бо він ні на що більше не здатний. В тебе камера, ну, фотік, на якій ти просто фоткаєш, він нічого більше не вміє. Тобто там кудись відразу Ну, більш засінхронізуватися. специфічні речі, а не мультітули, Да, так? не мультитули, тобто single responsibility якісь речі. Але в 2000-х це був типу розвиток технологій. Мгм. Да, вони не були спроможні на щось більше. А зараз ми, знаєш, наче розвиток зробив свій віток, і ми повертаємося якось трошечки назад, але вже з іншим. Розумінням того. З іншим розумінням, ми це вже робимо навмисно. Тобто Да. тоді це було обмеження, а тепер це ми спеціально себе обмежуємо. Да, в Ну, цьому я всьому. погоджуюсь. Я, до речі, вчора тільки спілкувався. Там, наприклад, мені людина каже, я їй казав про свої оці мікрофони, пам'ятаєш, я перший випуск робив, а він Як каже: Джекі. знаєш що? Кожен інструмент має бути специфічний. От тобі потрібен нормальний мікрофон. Я вже 100% знаю, немає універсальних офігенних тулів. Ну, типу, от, має бути специфіка. І от може ми до цього і приходимо. Ну, якщо ми кажемо про якісь професійні, тим більше речі, Да. от айфончики наші, да, які нам пишуть тут, Все вміють. вони все вміють. Класний інструмент, але попередній випуск це було просто жахіття, тому що ми писалися не на залізо, фактично, а ми писалися на софтвер. Да. Застосунок постійно вилітав. Тобто ми просто заманалися це потім монтувати і синхронізувати. Просто треба купити оці от як сінкери, або як вони правильно називаються, коли просто мікрофон під'єднаєш, воно туди же і пише. Як От. зараз? Ну, не як зараз. Да. Да, тому, коротше, особливо, якщо це професійні якісь речі, то вони повинні бути, мені здається, single responsibility. Ну, Ось. Тому прогноз каже нам про те, що з'являється така хвиля подібних девайсів хардверних. Ну і що ти думаєш про це? Я, до речі, почну з себе. Єдиний девайс, який я можу згадати, який таке робить, це електронні читалки, на яких ти не можеш. Брешу. В мене електронна читалка, яка просто фактично Android з e-ink дисплеєм. Тобто там просто вимкнуті усі. Там нема застосунків соціальних мереж, там тільки застосунки, через які можна читати книги. Але якщо навіть не брати таку китайську історію, то якщо взяти найпопулярніше це Kindle або Pocketbook, да, то це просто тупа читалка, там нічого більше нема. До речі, в мене жінка наш старий фотоапарат достала Nikon. Зараз, щоб просто дати дітям, щоб діти... Затвор могли позводити? Не затвор. Там він електронний, але там немає багато функцій. Тобто, щоб діти зрозуміли взагалі, що таке фотоапарат. Ну, розумієш? Що це не кнопка на телефоні. Екрані. Ну, і тобто, але от ти коли сказав, які от ти гаджети, в мене зараз багато друзів переходять з електронних годинників, вони переходять на стандартні годинники. А якщо їм потрібен там якийсь фітнес-браслет, вони покупають Wuvі або щось подібне. Перед тим, як ми затронемо прогнози на наступний рік, можливо, в тебе є якісь події в технологічному світі, які тебе вразили цього року особливо? Та зараз всі той AI головного мозку, як то кажуть. Але так, щоб вразило... Давай ти почни, а я буду думати. Я не згадаю. В тебе щось є? Слухай, в мене, скажімо так, з позитивного нема нічого. Давай негативничок. З негативного не хотілося б про негатив, але за 2025 рік те, що я бачив, те, що мене вразило найбільше, це, по-перше, технологія, яка наведе шороху там і змінить все на світі, а-ля штучний інтелект. Він просто отримав якийсь неймовірний бум. Тобто, мені здається, навіть в 24-му не було настільки сильно. Тобто, в 24-му ми
якось вертикально, знаєш, оце все зростало. В 25-му це пішло в горизонталь, це пішли сервіси, це пішли якісь продуктові Ми фічі. вперлись просто в саму технологію. Далі треба її скейлити. Ну, вперлись, да. І от завдяки чи через те, що вперлись, пішли просто сервіси. Сервіси на сервісах, і розвиток просто і адопшн супер величезний. Це не те, що прям негативна історія. Це норм, да. Це норм. Просто тут, знаєш, я переймаюся за те, щоб корпорації, і боси там великих корпорацій в гонках за оптимізаціями не завели нас трошки не в те русло, де оці всі штучний інтелект забере у вас роботи, замінить вас і так далі, щоб воно там, щоб ми були далеко від цього. Але то таке, то вже ми на це навряд чи повпливаємо. З негативних речей, що мені запам'яталося, це просто, мені здається, 25-й рік – це рік лей-оффів. Да, це є. Що не місяць, то якась компанія звільняє, там прям дуже багато людей. Різні причини, насправді, цих лей-оффів, але, факт є факт. В технологічному світі, в технологічних компаніях цих лей-оффів було, просто тьма. Я хочу, щоб цей горшочок перестав варити, і в 26-му році ми якось хоча б видихнули нормально. Або ми купимо собі мікрогаджети, якісь старенькі плеєри і просто послухаємо. Справді поживемо нормально, не будемо нічого робити, без будемо роботи, слухати свої. на увазі. Знаєш, на батарейки вистачить, плеєр засунув, послухай. Окей. І те, що я бачу, от прям те, що почалося, точніше, стало помітно не так давно, це ціни на оперативну пам'ять. О, це останній тренд. І це якось дуже вузько, скажімо так, щоб розповідати це як там, щось, що сталося в 25-му році, але це те, що, скоріш за все, буде продовжуватися якийсь час в 26-му, і це просто якась тренда. Я просто, знаєш, і коли я про це чую з якихось новин, те, що це здорожчання відбувається і так далі, я доволі скептично до цього якось відносився. Я такий, окей, якби, що в мене там є 2 карти пам'яті, 2 зовнішніх SSD-шника, що мені там ще треба. Хоча це не оперативна пам'ять, але тим не менш. Але мене вразило, я почав на це звертати увагу. Робимо бізнес, Дім. Йдемо, скупляємо, поки ще можна якийсь SSD-шничок купити там за $100, а через рік продати за X10. Я вже скупив. Я думаю, що ми можемо тут, в принципі, підняти трошки грошенят. Але я звернув на це увагу, коли знайомий запостив там сторіс, що він там купляв собі півроку назад, чи може трошки більше, планку пам'яті, оперативку для ноута на 64 гігабайти. І він показав, скільки воно коштує зараз на Амазоні. Просто там, знаєш, коли ти заходиш в свої куплені товари, от воно видно, скільки воно тепер в тебе коштує. І там різниця просто там, знаєш, тоді він там купляв щось в районі, там, по-моєму, $100. Більше, ніж біткоін вирос. Зараз 700, коротше. І, там, окей, я, можливо, плутаю там трошки самі цифри, але порядок цифр отакий. Тобто X6, X5. X5, X6, коротше, воно, здорожчало. Ого, та ж сама планка просто. Сильно. Це тренд, це в певній мірі проблема, тому що воно буде впливати на консюмерському рівні. Коротше, оце від мене такі речі, які мене вразили. На жаль, вони не дуже позитивні. А от мене вразило, я читав новину, що от раніше, коли тобі треба було там почувати себе гарно, там вітамінчики приміняв, все. Зараз є якийсь там укольчик молодості, і це не плацебо, не оце з плаценти там щось тягнуть. Ні, це стволові клітки, це не про це. Придумали, що ти можеш там собі там зробити цю ін'єкцію, і вона якось тобі молодіть там на кілька років. І що, якщо така тенденція, в тому будуть розробки, тобто людина зможе там жити там до 150 років. Коротше, для наших глядачів я знайду цю статтю. З кожним роком, в принципі, якщо там не враховувати війни, катаклізми на планеті, що зараз вчені дивляться всі більше, щоб продовжувати життя людини. Просто розуміння, що, знаєш, людство може жити довше, оце мені дуже цікавить. Що людство оці інтегрують healthcare проекти, починають в ту сторону більш копати, люди починають думати про своє ментальне здоров'я і все інше. І тобто я бачу тренд, взагалі люди починають наразі думати про те, а хто вони в цьому світі. Добре, давай тоді перейдемо до прогнозів на 26-й. Давай.
І перший прогноз це я не став навіть перекладати це слово. Це називається в оригіналі звучить companionship. Угу. І оцей companionship переосмислюється для тих, хто його найбільше потребує. І мова йде про самотність. Тобто companionship в цьому контексті це коли от хтось з тобою там може зменшувати рівень твоєї самотності. Як кажуть дослідження, самотність досягла епідемічних масштабів, зачіпаючи одну з 6 людей у всьому світі. І визнано Всесвітньою організацією охорони здоров'я кризою в галузі охорони здоров'я. Ось, привіт, Nordic Countries, да, там і все інше. Да. Ось, і це теж от вдогонку жити до 150 років і так далі. Ну, тобто проблема виникає в тому, що Ти будеш жити довго, але самотньо. Сумно. І тут, справа не тільки в тому, що людство само по собі стає самотнім. Ми з тобою це обговорювали в попередніх епізодах. Якщо я згадаю, в яких, то десь тут або тут вилізе вспливашка, про те, що люди вже зараз, почуваючись суперсамотньо, починають трошки неадекватно сприймати штучний інтелект, ну і LLM-чат-ботів, де вони там дуже багато їм всього розповідають, закохуються. Де ж статистика була, що рівень там шлюбів, розриву шлюбів піднявся, ну, що люди... Ну, бо, да, з бездушною машиною якось більш душевно стає, да? Може, просто люди не готові відкриватись там свої, там, з тої людини, з ким вони Це живуть. складно. Ну, це насправді складно, бо людські відносини, вони потребують вкладання, роботи. Да, ти не можеш просто комусь, постійно Він такий добрий, я розумію тебе. Да. Він такий, він тобі не каже, так, ти мене заманав, ти тільки про себе розмовляєш. Да. Ти коли-небудь в мене запитаєш, як в мене справи. І ліща тобі, да, і образився на тебе на місяць, коротше, і все. Ну, коротше, це, проблема номер 1, яка, покоління поточне, да, людство, воно там, в принципі, відчуває більшу самотність через те, наскільки розвиваються технології, тобі, по великому рахунку, тобі не треба зараз ходити, не знаю, зустрічатися з людьми для того, щоб обговорювати якісь там новини і так далі, тому що ти можеш це все прочитати, з чатом GPT обговорити і нахріна взагалі виходити з дому. Але це навіть не основна проблема. Основна проблема – це літні люди. Да? Літні люди, вони відчувають самотність. А як же H-Tech? І отут ми переходимо до H-Tech. Я кажу про роботів. Тобто не про гуманоїдних роботів, да, давай там про щось Black менше. Mirror. Ну, це просто якась залізка, да, з якою ти можеш там поспілкуватися, поділитися чимось. Да, це не людина, але це який не який, але там певний вихід. І кажучи про те, що поточне там покоління, молоде покоління людей там якось супер addicted з її штучним інтелектом, закохуються і так далі. А це навіть не робот, бляха, це просто віконечко чата в тебе, да, і то в тебе вже там якісь емоції виникають. Страшно стало. З такою тенденцією роботи, да, які всередині там сидить штучний інтелект, вони реально можуть допомогти людям. І то цей тренд, він нам каже про те, що ми переходимо від транзакційних взаємин з пристроями, да, до побудови відносин з, скажімо так, фізичним штучним інтелектом. Ну, точніше, з якоюсь залізкою, всередині якої там в операційці є штучний інтелект. Ну все, сайберпанк в моїй голові. В моїй голові сайберпанк гра. Потім ми монтуємо собі там, знаєш, там різні там девайси собі там в руки, в ноги там монтуємо, і ми вже такі з залізом прям не просто компаньйони, ми не ціле. Ну, слухай, тут насправді воно може і звучити якось по-кіберпанківськи, але там сьогоднішня наша розмова, вона там побудована на якихось там даних, дослідженнях і так далі. Тому я зачитаю тобі те, що клінічні дані підтверджують ефективність боротьби з самотністю за допомогою роботів-компаньйонів. І вони допомагають в підтримці психічного здоров'я та благополуччя, наприклад. Це непогано, це прикольно. І от дивись, вони ще кажуть, що клінічне дослідження Паро, це одна з компаній, яка роботів цих робить, показало, що 95 учасників з деменцією, які регулярно взаємодіяли з цими роботами-компаньйонами, мали корисні взаємини з помітним зменшенням збудження, депресії та самотності. Ну, тобто воно від деменції явно не допомагає, але емоції, які навколо цього виникають, воно якось пригнічує, зменшує. Що ти думаєш про цей сценарій?
От ти можеш себе уявити, я не знаю, там, що тобі там, скільки ти там казав, до 150 хочеш дожити? Типу, от тобі... Я не хочу. Я просто казав, що є такі новини, Ну, що окей, можна. ну добре, ну дивись, тобі там хай 95, да? Там, ти сам, наприклад. Ну, от що ти будеш робити? От тупо тусуватися сам зі своїми мізками, чи все ж таки, якби була якась залізяка, які ти міг би хоча б щось навалювати? Свідомість при 95 років, свідомість нормально зберегти. Може, взагалі буде деменція, я буду прокинатись, новий день, як новий день. І, типу, от залізка стоїть. А ти хто давай знайомитись? Коли, ой, блін, ну це не дуже смішно. Не смішно, але коли з ним тільки познайомились, розговорились, я засинаю, і утром ми знайомились знову. Я тобі скажу так, якби я обирав або самотнім, або типу залізка, яка зі мною б спілкувалася, хрен з неї, хай буде залізка. А чому не собака? Чому не, от прикинь... Чувак, 95 років тобі, яка собака? Що ти будеш з нею робити? Ну, типу, якась маленька, яка там на... з якою гуляти треба двічі на день? Яка там десь на той... Хам'ячка заведу собі, а в хам'ячок оцей буде вмонтований оцей нейролінк, і хам'як буде зі мною спілкуватися. Йому не складно, мені приємно. Сидимо, він в банки, я в кріслі, каталці. Він ще й електроенергію в цьому колі. І спілкуємось. Для мого плеєру касету. Я думаю, що, да, воно дійсно, мені, наприклад, було б теж погано самотньому. Я сподіваюся, що ти, знаєш, там, мені хтось стакан води подасть, як ото кажуть, ми ще таку тему затроємо. Слухай. Возможно, якщо комусь це вже... В тебе діти слухають подкаст? Да. Натяк зрозуміли. Да. Але в принципі, що якщо людині самотньої це їй допомагає, чому б ні? Наступний прогноз на 26 рік, це він названий як світанок ренесансу розробника. І оце мій улюблений прогноз. І каже він про наступне. Вся наша оця історія з тим, що штучний інтелект забере наші роботи, ми далі будемо непотрібні. І тут більше про розробників, да, про те, що писати код тепер може штучний інтелект, а ви давай кудись на вихід. Історично ми вже все це бачили і чули. І ми з тобою зачіпали сьогодні питання хмарних технологій. Да? Я зараз буду про це казати. Історично, які у нас були ключові віхи, можливо, не ключові, але ті, які мені були цікаві, скажімо так, в розвитку технологій, да? І те, що пов'язано з написанням коду, з кодуванням. Перше, це поява компіляторів. З появою компіляторів замість заміни розробників просто підвищився рівень абстракції. Да? Розробка програмного забезпечення стала доступна ще більшої кількості людей. І тут виросла конкуренція. Безумовно, але вона завжди з кожним оцим вітком нових технологічних якихось розвитків зростає конкуренція. Да? Бо приходять нові люди, але нові люди, вони привносять якісь нові ідеї, якісь нові погляди на це все, що дало свій... JavaScript. Да, JavaScript, що дало свій поштовх, штовхнуло далі, да, всю цю машину. І без цих людей, без цієї появі компіляторів ми б не опинилися там, де ми зараз. Да? Тобто, коли, в принципі, той самий JavaScript, який ти згадав, це, якщо не казати про екосистему навколо, це вполне собі доступна мова програмування, на яку, якщо не казати там про всі ці фреймворки і так далі, дуже багато умовностей, да? Поганий приклад, мабуть, з JavaScript, але, це доступна технологія, яку можна вивчити. Наступна історія, що у нас з'явилося, це хмарні обчислення. Да? Після того, як з'явилися хмарні обчислення, системні інженери, чи як назвати, я не знаю, як назвати людей, які... Девопси — це ті, хто... Це вже після. Це те, во що це вилилося. Сісадміни. Да? Хай це буде сісадміни. Вони нікуди не поділися. Вони просто стали хмарними інженерами. Але, поява хмарних технологій, вона зменшила бар'єр з усілякими експериментами, і спричинила фактично вибух якихось нових проєктів. Стався бум DevOps-практик. Да? З'явилася нова професія DevOps. І, навіть якщо взяти девопсів, да, тобто тоді думали, що це забере роботи, а замість цього в тебе з'явилася нова професія. В когось забрала, хто не адаптувався.
Ну, а вже ж, да, але ми кажемо про те, що технологія дає, далі. Слухай, пам'ятаєш, був оцей період, коли там на Доу там писали про і вакансії оці були про девопсів там по 10 тисяч. Да. Навіть до такого доходило, бо це була супер високооплачувальна, це навіть не професія, але це робили Ну, так, це що був це бум професія. на них, Це попит був бум, дуже. да, але це люди, які фактично робили все це ж саме на залізках отут фізичних, да? А далі ти все просто з одного ноуту там зайшов і все це робиш в хмарі. Terraform, привіт. Terraform, привіт. Ось тому воно нікуди людей не поділо. Да, всі ці трансформації вони відбувалися з тим, що в тебе якісь нові тули в тебе з'являлися, і були оптимізовані робочі процеси. Ніхто не каже, що кожна з цих віг, що там не звільняли людей, що компанії не проводили оптимізації. Все це було. Просто ми про це або не чули, тому що нам було не до того. Коли ці компілятори з'являлися, ми з тобою ще Кнопки красили. Ми з тобою навіть ще, мабуть, не думали про те, щоб йти в програмування. Може. А потім ми кнопки красили. Да, коли хмарні технології з'являлися. Зараз це все нас там безпосередньо якось зачіпає і там людей навколо нас, але це вже було все. Да? Тобто воно, на жаль, нікуди не подінеться. На жаль, всі ці технологічні розвитки, вони йдуть рука об руку з якимись оптимізаціями. Але зараз в цьому відкі зі штучним інтелектом ми спостерігаємо, можливо, просто ще більш концентровану історію, тому що ані поява компіляторів, ані хмарні обчислення, як ми казали на початку, вони не були настільки mass-adopted. Да? Тобто, грубо кажучи, художник, який малює, він до хмарних технологій, до компіляторів ніяким чином не був дотичний. До штучного інтелекту дотичний. І так далі, і так далі. На будь-якому рівні, навіть на побутовому, штучний інтелект з тобою, на відміну від попередніх оцих революційних історій. І тренд в нас який? Що? Власне, це ми залізли кудись глибоко знову про цей штучний інтелект. Прогноз цей каже нам про те, що у нас буде світанок ренесансу розробника. Да? І тут мається на увазі... Звучить так, все я там, знаєш, звучить прикольно. Да, прогноз полягає в тому, що розробники будуть в майбутньому, починаючи з 26-го року, ще більш потрібні, ніж вони були до цього потрібні. Якого дідька? Якого дідька? Пояснюю. Ми ж всіх розпустили. Знаєш? Ми їх усіх розпустили, а тепер вони нам знову будуть потрібні. Я думаю тут, я можу помилятися, що справа буде в наступному. Ми зараз знаходимося в тому часовому відрізку, де ми проводимо оптимізації. Ми використовуємо штучний інтелект для того, щоб почати робити щось швидше, відкинути якісь зайві технології, якось об'єднати одній людині, дати декілька ролей, наприклад, і всяке таке. Десь зекономити, десь, можливо, трошечки підзаробити за рахунок того, що операційні видатки зменшити, і всякі такі речі. Але коли ми все це зробимо, настане час комусь делегувати. Навіть не делегувати. Настане час думати про те, а що далі? Що ще ця технологія може нам надати? Чи може вона реально щось створити нове? Не тільки допомогти тобі оптимізувати, щоб ти швидше все робив за ті ж самі гроші, а реально створити щось нове. І ось тут якраз розробники і, в принципі, люди будуть суперсильно в ціні, тому що штучний інтелект, він не може креативити, він не може вигадати тобі якісь історії. Там, де людина проявляє свої найкрутіші ці якості по створенню якихось революційних речей, штучний інтелект суперсильно програє. Якщо казати конкретно за розробників, за інженерів, оця вся база, як будуються системи, вона нікуди не подінеться. Штучний інтелект тобі скаже: да, звісно, зараз ми оцю всю систему побудуємо суперклас. Ось тобі код. Залий його кудись там, і все запрацює. А ти, як людина, зрозумієш, ніхрена, ти не подумав про масштабування, ти не подумав про те, що в тебе може бути пікова активність якась, да? Тобі треба, наприклад, скейлитися, даунскейлитися і так далі, і так далі. Тобто це те, що тобі штучний інтелект в комплексі не дасть. Можливо. Я просто думаю, що наступний, майбутнє, як я інтерпретую ренесанс для розробників, це коли грязну роботу можна віддати штучному інтелекту, і він буде кодувати ще краще, а самому сконцентруватись більш на цих моментах. System design
це стосовно бізнес того, що ти для чого робиш продукт, правильно? Щоб комусь заробляти гроші або покращити світ. Зробити якось простіше життя людини. І тоді я думаю, що ти можеш, як, наприклад, технічна людина, більш креативно думати в сторону того, як би ти хотів, щоб ця система була, але тобі будуть потрібні інші навички. Більш, як у нас є там фізичний рівень, канальний, да, є оцей прикладний. Тобто на вищому рівні тобі подобаються інші. А оцю всю типу кодування, це буде не так потрібно. І тоді от інженерам, які зараз класно кодують, або класні інженери, треба дивитись на рівень вище. Що буде далі? Як вони можуть свої навички адаптувати під запити бізнесу при використанні AI? Я отак думаю. Це одна сторона медалі. Знаєш, що може бути другою? Що він буде настільки крутий, що йому ніхто не потрібний буде? Ні, я ж кажу тобі про другу сторону медалі, того, для чого, чому станеться ренесанс розробників. Це те, що штучний інтелект просто наробить так багато цікавих Що треба речей, буде виправляти. що тобі треба буде виправляти всю цю історію. Тоді, всіх будуть кликати назад. Насправді це доволі якісь фантастичні думки, да, тому що ми не знаємо, до чого це призведе насправді весь цей допомога штучного інтелекту в кодуванні, наскільки воно буде. Тому мені доволі складно там казати, як воно може там статися в плані того, що людина потім прийде виправляти всю цю історію. Але щось мені підказує, що робота по виправлянню за штучним інтелектом, вона по-любому чекає нас. Да. Тому я думаю, що оцей світанок ренесансу розробника, він, скажімо так, у нас ще не стався цей занепад розробника, да? А тут вже нам пророчить ренесанс. Не знаю, можливо, може буде дуже швидкий закат. Можливо, ми зараз просто закатуємося, знаєш? Да, і ми просто цього ще не... А ти відчуваєш, що зараз якось нівелюється важливість і необхідність розробників? Бо я, якщо чесно, не бачу цього. Не бачу. І ми тільки чуємо, да, що там йдуть звільнення. Там скорочення, там утилізація, там клієнти не вимагають стільки багато людей зараз на проєктах, або вимагають, конкуренція зросла. Да. Тобто, я бачу, що зараз такого попиту масового на різного роду розробників не. На таланти будуть завжди попит. Неважливо там. Якщо ти в цьому експерт, то супер. Слухай, але тим не менш, згадай, ми коли в попередньому епізоді, да, про портрет кандидата, співбесіди і так далі. Було. Було таке. Ти коли розмовляв з своїми колегами з центру компетенції, що вони казали про розробників? Що зараз все рівно потрібні люди з руками і з мозками, з мізками, а потім вже питаються про AI. Тобто AI – це не є якийсь... Це класний додаток, але це поки не... Дивись, я ж тоді поправку зробив, це в залежності, в яку компанію ти йдеш. Тобто, я думаю, зараз, якщо б ти пішов в розробку, наприклад, якщо ми кажемо про ML-Ops інженерів або про Data Scientistів, і ти б сказав, ідеш на таку позицію, але я і не знаю взагалі, але я класно кодую на JavaScript. Слухай, все одно, навіть в цьому випадку, якщо ти там ідеш на машин лернінгом займатися, там не потрібно будуть навички генеративного штучного інтелекту. Да? Тобі треба буде алгоритми знати, тобі треба буде... персептрони, там всякі тензори, там і там, звісно, там твій JavaScript таке. Тому, я думаю, що ми поки що не бачимо навіть занепаду такого великого розробників. Або він станеться завтра. Або в понеділок. Наступний тренд – це те, що оборонні технології змінюють світ. 100%. Я думаю, що світ побачив, що дуже зарано почалася демілітаризація світова, і зараз це буде повертатися назад. І тепер, скажімо так, це буде не просто танк, який стріляє снарядом, да? А це буде дрон, якому треба летіти, маршрут, да? Розпізнавання об'єктів, якась там автоматизація і так далі. Тобто програмне забезпечення військове, да, для цих всіх речей, воно буде потребувати зовсім інших підходів, зовсім інших скілів. До речі, ти бачив таку пушку зробили там в Америці 2 інженери. Вони спочатку дивились, там
От як, наприклад, зараз, да, там основний момент, там як от захиститись від дронів, тому що вони ну там летять, і в них дуже важко влучити, і треба там або оці пушки, які там антидронні, да, або якусь таку систему, яка може швидко реагувати там за FPV-дронами, як вони там повертають. І американці, там 2 інженери, вони створили там. Я потім знайду, я закину там на відео, я бачив в інстаграмі. Наприклад, вони зробили там, щоб ну там цей автомат, да, він ходив і так, і дуже швидко реагував. І він, пам'ятаю, такий, вони тренувалися таки на дротиках спочатку, не таких, знаєш, щоб його не вбило під час тренування. І він таки кульку отак от тримає, там розову кульку. За ним там стіна, і там є кульки там жовті, сині і от розові. І він каже такий: GPT, вона там гоп, реагує. Там позбивай всі сині кульки. І воно так знаєш, ой. І воно його прямо от ну просто проходить, і він стоїть. Далі він починає типу рухатись цим шариком по кімнаті і каже: позбивай всі жовті. І він ходить, і воно всі жовті, воно його оминає дуже швидко. Ну там вони ще конструкцію цю зробили фізично, щоб воно от робило по всім там 360 ходило. І потім каже розову. І він таке розове стріляє, і він таке: залиши останню голосом. Зрозуміло, він так хоп, залишає останню, він так кидає на його, буф, і все. Тут ще такий момент, що у цьому сучасному мілтеху, оскільки доводиться рухатися дуже швидко і реагувати на якісь речі, на якісь зміни, то тут дуже класно використовуються технології подвійного призначення з самого початку. Тобто ти можеш взяти звичайні, там, я не знаю, цивільне застосування якихось речей, ми починаємо думати, ну тобто ми не розробляємо щось з нуля, а ми адаптуємо цивільні якісь технології у військових цілях. Ну, я не скажу, що це прям прикольно, це погане слово, але ми вимушені це робити. Але може, це просто те, що ну як людська питливість, як можна за дешеві кошти зробити, ну якось захистити себе. Ну, тобто зараз специфічні дрони теж є, ми знаємо, да? Ну, тобто, але просто собівартість такого рішення. Да, тому про оборонні технології, які змінюють світ, тут точно це прогноз. Та я певний, що оцей Елон Маск випустить цих клятих роботів і ще дадуть їм ружбайку, і вони будуть будувати свою якусь там мілітаризовану охорону. Захочеш зайти потім там, я не знаю, там в X, да, там в офіс, от ми казали, що він там унітази таскав. От, а там 2 вже не люди там охороняє, да, там не security, там Паша, або якось інакше. А там сидять вже такі 2 дрони, або пам'ятаєш в Робокопі оцей який Роб Курча, такий здоровий, ну в Робокопі такий. Пам'ятаю. Добре. Ну да, ну такі вже охрани, ну і все, приїхали. Так, добре, давай тоді останній в мене прогноз на 2026 рік. Це персоналізоване навчання поєднується з безмежною допитливістю. Про що мова? Ну, про персоналізоване, в принципі, навчання і штучний інтелект, який в цьому задіяний. Почнемо з дітей, да, то потім будуть там студенти у нас і так далі. Діти зі своєю питливістю, вони, типу, як природжені учні, знаєш, ідеальні учні. Ти моделізуєш картину. Слухай, ну виправ мене, якщо я не правий. Вони будуть тебе засипати питаннями, допоки ти не здашся. Ну, знаєш, от в якомусь певному ти мені повинен казати. В якомусь певному віку діти починають казати: а це що? А це як? А це чому? І так далі. Ну вони це кажуть, коли їм 2-3 рочки. Ну, він далі, тоді не буде в чат GPT линати, ти маєш йому пояснювати. Далі, коли там дитина потрапляє в систему освіти, якщо система освіти налаштована правильним чином, щоб не подавляти дитячу питливість, да, там, типу, і всіх вирівнювати під одну якусь черту, а давати йому можливість і свободу вираження і задавати свої питання, то в цьому випадку системи можуть допомогти. Я не кажу про те, що там кожному віддати по чату GPT, замкнути в своїй кімнаті, хай запитує замість тата, хай питає в чат GPT. Ні, це більше про те, що завдяки технологіям, завдяки штучному інтелекту можуть з'явитися подібні можливості. Да, от уяви собі, що дитина не буде соромитися задавати питання, тому що вона не буде в школі задавати питання, наприклад, вчителю, який скаже: не задавай мені тобі питання, ну, типу, іди там читай якусь книгу. Ти просто задаш це питання якійсь системі, да, яка тобі дасть відповідь в тому вигляді, в якому ти її зрозумієш. Певно, що вона буде правильна.
ну це вже питання до нас. Не до мене з тобою, а до людей, які будуть розробляти якісь застосунки на базі цього всього. Для того, щоб діти мали змогу в зручному для них ритмі вчитися і отримувати інформацію. Бо це безпечний простір. От я про це більше кажу. Ну може. Ну, ти думаєш, наш мір буде настільки поганий, що ми не зможемо там дітей в якийсь нормальний простір, що в них буде там тільки оцей безпечний з боку психіки. Ну, безпечний, слухай, згадай, як ти вчився там в школі, в інституті. Чи багато ти запитань задавав там вчительці? Чи ти сидів і боявся запитати, тому що в тебе зараз почнуть тикати пальцем і казати, що ти там, я не знаю, це залежить, ботан. в якій школі хто вчився. Ну давай, слухай, а вже ж. Ми як ці макаки какашками друг друга кидали нормально. Ніхто, всі на всіх тикали пальцем. Ну, а хто тобі сказав, що зараз в сучасному світі, там чи через 5 років не буде існувати такого? Ну, булінг, він буде завжди існувати. Тобто тут людині треба... Я впевнений, що наше десь середовище настільки не таке позитивне, як ми хочемо, щоб воно було, і булінг буде завжди. А з іншого боку, штучний інтелект, я тобі скажу, як це на практиці використовується. Давай. Додається якась задача по математиці, по біографії, там треба дізнатись, прочитати в учебнику, там вводиться туди, там, наприклад, ця інформація, швидко отримує сухі статистичні дані, переписується в тетрадочку, а далі там те, що мало було зробити за півгодини, робиться там за 15-20 хвилин, ну зато є 10 хвилин там на комп'ютерні ігри. Так, а що в нас там? Ну, типу, зараз, що я бачу, що навпаки використання штучного інтелекту може зробити так, що діти будуть менше вчитись, а більше фокусуватись, ну, або на тому, що вони дійсно їм подобається, і розвивати, наприклад, там гру на гітарі, малювання і все інше, там, навчання мов і все інше. Або діти будуть використовувати цей відведений час на всякі дурощі. Слухай, я поняв, тому висновок по цьому прогнозу будеш робити ти, а не я. Але дивись, тут давай подивимося на це трошки ширше. Да? Ти кажеш про якісь доволі прикладні речі, але система освіти там України, система освіти Європи, не знаю, там що в Сполучених Штатах, вона все ще не впровадила це. Не впровадила штучний інтелект в програми навчання. Дивись, в тебе, да, окей, в кожного там студента, в кожної дитини, яка вже там вміє користуватися планшетом, є там чат GPT і щось подібне. Неконтрольоване використання цього всього. Якщо в тебе, наприклад, воно буде існувати в рамках, я не знаю, там якихось застосунків твоїх шкільних, де ти можеш не в чат GPT йти, а, наприклад, в тебе є якісь там типу факти, і ти такий, розкажи мені там... Типу ноутбук LM, але для школярів. Ну, щось типу того, де в тебе є якийсь матеріал, де ти можеш по цьому матеріалу задати, наприклад, додаткові питання. Карточки, навчання, в принципі, для навчання класно використовувати цю тулу. Ну от, якісь подібні речі, їх же можна впровадити в систему освіти на системному рівні. І тоді учні будуть... Якось це буде адаптовано. Це апріорі адаптовано під тебе вже, да, тому що ця LLM-сесія якась, да, там, ну чи що там буде відбуватися, вона твоя персоналізована, да, то там відповіді іншої дитини для іншої дитини вони будуть дані в іншому стилі. Якось. Це взагалі така тема велика, бо я, ти знаєш, зараз там сижу і думаю, от тут онлайн навчання, коли воно персоналізовано, чи воно буде бачитись. Бо ти будеш спілкуватись з LLM, як ти задав той промпт, який ти матеріали засунув, інтерпретація може бути інша, вона більш персоналізована. Чи буде їм хтось ще пояснювати? Та будуть, звісно. Дивись, чи буде в них якесь формування таке? Тут же ж питання не про те, щоб перекласти освіту на LLM. Да? Тут мова йде про те, що впровадити штучний інтелект в систему освіти, тобто зробити це додатковим інструментом. Дивись, як це може, наприклад, допомогти вчителям. От ти затронув тему, да, що не так багато у нас було прикольних вчителів, які могли нам щось класне розказати. І це є проблема, я з цим погоджуюся. Я таких вчителів, мабуть, там по пальцях можу перерахувати в своїй... В своєму житті. Ось. А чому це так відбувається? Тому що на вчителях є дуже велике навантаження в якоїсь
якоїсь рутини. Операційки. Перевіряй домашні завдання, наприклад, да? Там, роби, там, пояснюй якісь однотипні речі, відповідай на якісь однотипні запитання. Це все можна перекласти Тут туди на погоджуюсь. штучний інтелект, автоматизувати цю історію, а вчитель зможе якраз сконцентруватися на тому, щоб цікаво свій матеріал викладати. Да? Ну, це класно, це він ситуація. Вчитель розвантажений, вчитель нікуди не подівся. Це не та історія, де такі, типу, вчителі Угу. пока. Ну, типу, вони лишаються, вони просто займаються більш корисними речима. Тому що зараз рутина, я думаю, з'їдає більшу частину їх. Про операційну діяльність погоджуюсь, там прискорення процесу. Єдине, що, а от Перевірка, я думаю, що може бути базова перевірка через штучний інтелект. Якихось шукай типові якісь помилки, наприклад, Да. які прописані вже чітко. Бо це можна зробити, бо матеріал, який викладається, він однаковий на кожному рівні. Да? Тобто, відповідно, діти, як дитячий мозок, він там середня по палаті працює там приблизно в одному там векторі. Да? Відповідно, помилки вони роблять плюс-мінус одні і ті ж самі. Я розумію, от диктант можна перевірити, наприклад, української мови, да, коли ми там пишемо диктант. Це ми можемо. А от якщо віддавати перевірку твір, як людина оцінила там характеристику там персонажів, її бачення, її світогляд, то це просто віддати тупій LLM-ці, це було б, мабуть... Це ніхто не буде робити. Я не кажу, що всі перевірки віддати на штучний інтелект. Базові, типові, які якраз займають дуже багато часу. Якісь там, де треба реально людині перевіряти, там вони потрібні. Але теж, знаєш, перевіряючи там есе якесь написане, якщо його прогнати спочатку через штучний інтелект для того, щоб він сказав хоча б там скільки там плагіатів різних, це вже тобі дасть якусь змогу в оцінці. Тому що закривати очі і думати, що твої учні нічого не використовують, і це вони такий епітет класний написали там десь, знаєш. Та, я розумію, просто було прикольно, знаєш, от як раніше, я просто все рівно згадую, там, прийшли за парту, сіли, пишемо твір. 45 хвилин. Погнали, знаєш. Пишеш оце. Будеш писати, будеш продовжувати Тобто, якщо буде так адаптуватися, що от люди онлайн теж приходять і пишуть твір, і їм треба здати цей твір, тут має бути або обізнаність того, що якщо це і онлайн будете писати в свій вільний час, просто не використовуйте AI. Я розумію, що люди такі, і діти, вони такі, знаєш, що, от пам'ятаєш, ми теж казали, треба написати твір. Я настільки крутий, що в мене зараз білий лист, і я не знаю, з чого почати. Так хочеться багато написати. LLM-ка, не кидай план. Почни. Типу такого. Слухай, і що в цьому поганого? В цьому нічого поганого нема. А якщо потім просто там будеш користуватись, знаєш, по чуть-чуть, потрошку, а потім вже твір пише LLM-ка, і ти такий, пам'ятаєш, як ми цей спілкувалися стосовно, коли люди не відчувають, що вони роблять щось своїми руками, те, що вони роблять, і вони ходять, фруструють від того, що за них все роблять LLM-ка. Да, слухай, я теж думаю, що тут просто система цих, як це, вахи запобіжників, як це називається правильно? Система запобіжників. Давай, запобіжники. Вона теж буде. Це ж не означає, що кожна дитина просто нагенерує собі якийсь твір, да, і вчитель такий, все, 5, А++ тобі. Ні, це не 12. так. 12. 5, 12, А++, які там ще системи числення у нас існували. Тобі просто може повертатися, да? Наприклад, це просто штучний інтелект відразу тобі, як вхідний фільтр перевірки цього есе, повертає тобі назад, бо каже, 90% плагіату. Можеш оспорити. Оскаржити. Можеш оскаржити це, да? Ось коли ти це оскаржиш, це буде означати, що ти там, це реально якийсь ексепшн, не треба людині, наприклад, піти і подивитися, в чому справа. Якщо ти не оскаржуєш, значить реально 90% плагіату. Сиди, пиши. Отакий прогноз, насправді. Цікаво. І що ти думаєш? Я єдине можу сказати, що ці всі прогнози, про які ми зараз сьогодні спілкувались, я спілкувався там з CTO своєї компанії і ще з декілька менеджерів на просто по душах, да, взагалі, що зараз відбувається в світі, як це. І мені всі кажуть, цікавий час ми живемо. Незрозуміло, як воно буде, що воно буде. Все щось відбувається, всі щось роблять гіганти.
Десь щось зростає, десь падає, когось звільняють, хтось навпаки прогресує. При цьому люди заробляють гроші і будують свою там велику аутентичність у майбутньому. І все це відбувається на фоні якійсь там невизначеності майбутнього. І це все так, знаєш. Да, слухай, в поточній там системі нестабільності, яка існує навколо нас, робити якісь прогнози, це ну з однієї сторони, ти наче читаєш якусь фантастику, а з іншої сторони, ти такий думаєш, ну все настільки швидко розвивається і рухається, що ну може бути і правда. Тому там чітко казати, знаєш, там да чи ні. Ну, я от про всі оці речі, які ми сьогодні з тобою затронули, я от чітко можу сказати тільки про Мілтех, от що чітко, да, тут воно є. А все інше, воно таке it depends. Заведу собі робота. Та заведеш по-любому. Сподіваюся, не буду самотній. Можливо, не в 26-му році, але... Ну да. Під ялинку. Добре, що, на сьогодні тоді це все. Дякуємо, що були з нами. Якщо вам було цікаво, підписуйтеся на цей подкаст, ставте лайки, пишіть коментарі. Це допоможе нам створювати ще більше цікавого та корисного контенту. І почуємося в наступному епізоді. Па-па! Почуємось. Па-па.